В мене в руках дві книги обліку доходів. Якщо ти хочеш дізнатися, як їх зареєструвати та як їх заповнювати під час здійснення діяльності, дивись це відео. Привіт, мене звати Янків Богдан, я є бізнес-юристом. В цьому відео я розкажу, як заповнювати книгу обліку доходів та як її зареєструвати. Книгу обліку доходів зобов'язаний реєструвати кожен ФОП, фізична особа-підприємець, незалежно від того, чи перебуває він на загальній системі оподаткування, чи на спрощеній. Книгу обліку доходів ФОП зобов'язаний придбати самостійно. Зазвичай це можна зробити в магазині канцтоварів біля податкової, а деколи, наприклад, як в Львівській податковій, такий магазин з канцтоварами є в самій податковій. До речі, відео про те, як зареєструвати фізичну особу-підприємця самостійно, вже є на каналі. Крім того, звертаю тобі увагу, що ФОП після здійснення останнього запису в цій книзі зобов'язаний зберігати її на протязі 3 років. Оскільки ФОП на спрощеній системі оподаткування, тобто на першій, другій, третій групі, є найпопулярнішим, я розкажу, як заповнювати книгу обліку доходів саме для ФОПа на спрощеній системі оподаткування. Перейдемо до книги обліку доходів. Ось як її потрібно заповнити перед реєстрацією в податковій. Зверху потрібно написати прізвище та ініціали, так само потрібно пронумерувати кожну сторінку. Я нумерував її зверху, але так само можна нумерувати і знизу. Потрібно пронумерувати повністю всі сторінки і аж до останньої. У мене в даному випадку 38. Так само звертаю увагу, що книга обліку доходів повинна бути прошита і проклеєна. Ось таким чином виглядає книга обліку доходів, вже зареєстрована в податковій. Також перед реєстрацією в податковій потрібно заповнити титульну сторінку книги. Прізвище, ім'я по батькові, в мене Пупкін Іван Іванович. Ідентифікаційний код, адрес проживання, тобто вашу прописку. Дані документу, що підтверджують державну реєстрацію, це номер виписки та дата, від якої виписку буде видано про державну реєстрацію. Так само вид діяльності. Можна написати або основний квет, або всі ваші кведи в рядок. Так само потрібно написати місце здійснення діяльності. Місце здійснення діяльності має бути ідентичне до того, яке було обрано в заяві про застосування спрощеної системи оподаткування. Я рекомендую писати саме Україна. Далі перейдемо безпосередньо до заповнення книги обліку доходів під час здійснення діяльності. Давайте представимо, що ви заробили сьогодні, 1 березня, 5 тисяч гривень. Відповідно, в перше поле, поле номер 1, пишемо 01.03.19. Далі сума. В суму пишемо 5 тисяч гривень. Далі пишемо суму повернутих товарів та коштів. Наприклад, сьогодні ви заробили 5 тисяч гривень, проте вам повернули товар на суму 2 тисячі гривень. Відповідно, в четверту колонку потрібно записати суму скоригованого доходу, тобто друга колонка мінус третя колонка. Таким чином вийде 3 тисячі гривень. Далі потрібно записати в п'яту колонку вартість безоплатно отриманих товарів, робіт або послуг. Якщо ви не отримали ніякі безоплатно товари, роботи або послуги, то нічого не пишемо або ставимо прочерк. В колонці номер 6 заповнюємо всього, скільки разом ми заробили. Четверта плюс п'ята колонка. Ми заробили 3 тисячі гривень, оскільки на 2 тисячі гривень нам товару повернули, тому пишемо 3 тисячі гривень. В графі 7 та 8 лише записуються ті доходи, які ви отримали не від свого кведу. Тобто, якщо у вас обраний квед прибирання, а ви отримали від торгівлі, тоді цей дохід буде оподатковуватись, по-перше, за ставкою 15%, і він пишеться тут. В кінці кожного місяця потрібно підбивати рисочку і робити підсумок. До прикладу, за березень місяць зароблено, в нашому випадку, 3 тисячі гривень. 3 тисячі гривень за березень. Так само підсумок потрібно робити кожного кварталу. До прикладу, у нас березень – це є останній місяць першого кварталу, і ми записуємо, що за перший квартал у нас було зароблено 3 тисячі гривень за квартал. Так само такий підсумок потрібно робити кожного року. До прикладу, якщо ми уявімо, що рік закінчився і ми заробили лише 3 тисячі гривень, ми так само підкреслимо, запишемо 3 тисячі гривень за 2019 рік. Якщо припустити, що під час заповнення книги обліку доходів ви десь помилилися, написали не ту цифру, то використовувати коректор чи будь-які засоби, які видалять цифри, недопустимо. Потрібно перекреслити, написати вірну цифру та підписатись.
сподіваюсь, ти вже зрозумів, як заповнювати книгу обліку доходів. Проте, якщо в тебе залишилися якісь запитання або ти хочеш замовити юридичні послуги, ти можеш зробити це, сконтактувавшись по контактних даних зі мною, які є на моєму сайті. Посилання я залишу під відео. Крім того, залишай коментарі внизу під відео. Я обов'язково відповім. Не забудь поставити лайк, підписатися на канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі в нових відео!